те, з яким цинізмом в свято Різдва була випущена та заява, з яким цинізмом вона керівником МОЗу спакувалася, сприймається вона не інакше, як особиста помста за ті статті, в яких та Тетяна проводила розслідування стосовно діяльності Богатирьової та членів її родини. В статті «Королі Чорного Мальборо» Тетяна доводила, що Богатирьова і її сім'я мають безпосереднє відношення до контрабанди цигарок, приблизно об'ємом в 1 мільярд доларів, якими українські виробники заполонили Західну Європу. І те, що відбулося, ми сприймаємо як помсту Богатирьової за ту статтю. І стало краще, то треба розуміти, що це порівняно з там трьома чи трьома п'ятью днями раніше, коли в неї був взагалі страшенний стан. Звісно, той стан, який зараз знаходиться, не може бути про випуск, воно взагалі. Це абсолютно не той стан, який можна вважати нормальним.